Добрий день, Христос Воскрес. Ми їдемо в село на кладбище. Не знаю, мене їде з мого села, живе тут у городі. Вона не любить зніматися, вона сидить тихенько ззаді. Передає вам всім привіт, бо вона всіх знає. Ну, скажи, Толі, передаєш Наташі? Хоч голос можна почути? Всім передавай привіт. Всім привіт вам великий. Ніхто ніколи за вас не забуває. Завжди питають всі. Всі питають мене, і села питають, і хто у городі живе, хто вже давно-давним в селі не живе. Ну, ми зустрічаємося на кладовищі, тому що вже тоді раз у рік приїжджають ті, що не можуть приїхати. Хто може, той приїжджає, а хто не може, ну, нічого страшного, і так буде. Хтось із родичів прийде, хтось прибере могилку, хтось положить квіточку, положить цукерки. Та й так буде, і все буде добре. Сьогодні в нас дуже холодно, я думала одягну плаття красиве своє з гіп'юром зверху, але не вийшло. Я вдягла жилетку, штани, вдягла з теплом. І моя там дорогенька сидить, каже, що треба тепло одягатися, бо померзнемо, так? Як соромається сидить. Набагато хто сварився на мене, казали, що ти робиш, ти? Тебе в тюрму посадять, село гуло, не дивились в мою сторону. А тепер, слава Богу, люди вдячні, і пишуть мені в лічне повідомлення, попознавали, і кажуть, ти просто не знаєш, ти нам дала друге дихання. Ну, ми бачимо, ми як вдома побували, настільки це класно. Ми ж нічого не показуємо страшного, поганого. Так що, всім гарного, мирного, спокійного дня і до зустрічі. До мої букети. Ще петунії. Все, все. На кладовище як білесенько, все прибрано, все гарно, як красиво. Я посадила петунії, багато води налила. Воістину воскрес. Воістину воскрес, воістину воскрес. І тут посадила теж. Посадила петунії, вони скільки видержать. Ну, поняла? Поліла багато, поки їм сонце. Ой, я теж, і воно нічого. Серйозно? Серйозно. Я вже теж. Питала мене, де він похований. Да. От вон тут, бач, подивись, яку красоту. Це ти робила пам'ятники? Да. Як красиво. Зараз я ще покажу Ганну, тітку. Постоянно ходили. Моє ж там дійство пройшло у матері. Да, постоянно да, ж. Да, вечором да, картоплю їмо, да, капусту, гурки, рибу, м'ясо. Скажи, як тільки прийшли, як було добре, да, Боже мой. І гостеприємно, і просто, і весело. Скажи, а пісні на лавочку? Корови зустрічають пісні, вулиця гуде. Сота, царство небесне. Тому всім, кого вже з нами немає. Я трохи розплакалася. А тут одо, яка красота. А де це Валера? Пшениця, вона граном сам. Ти бачиш, як не передає на пам'ятнику? Подивись. Це воно граном? Ні, вчився. А, о, так уже трошки видно. Пшениця і комбайн. Ну це ж треба таке, Галя, ти придумала. Да. Красиво. А тут видно хоч. От Наташа, і побачиш Валєру. Це ж разом, мабуть, ще у дитинстві гуляли. У дитинстві гуляли. Я хочу, я і тебе покажу. Ні, я не я тебе не показую, значить. І Наташа питала, де Ніна. А я кажу, я не знаю. Ніна в Італії. В Італії? Да. А тепер уже чуєш, Наташа, Ніна в Італії. Що, давай, бувай. Чуєш, а з ким вона там живе, з сім'єю? Ні, сім'я у Луцьку, дочка і зять, і двоє внуків є у Луцьку. А вона давно в Італії? Так, да, вона там, да. Давно вже. Яка вона помінялася? Ти ж бачиш якось фотки мої, які. Давно ну, не да. Помінялась? Ну, така худенька. Модна, худа, модна. Да, біла, така, куда, як і була. Так, да, що ж, ми ж такі. Так, да, вона модниця така, да, була, да, що. Да. Добре. А вона саменька чи з кимсь? Сама. Сама. Ну є, але ж сама вважаю. Я поняла. Подивись, як у нас красиво. Мене в тому году люди бачили і кажуть, що у вас за мода на рушники. А подивіться, яка краса, люди добрі. Да, це да. Ж вам що?
А люди де понаписували, Боже, як же чисто да красиво, ну, просто весело. Як ото, знаєте, як сонечко, як ото все, як посміхається все. Да. Це тітка Ганна. Це подруги були, скажи, Галь, як вони. Да. Це ж хата з хатою. Да. Красиво. Може, хто не приїхав, да побачать, даже твої. Молодці. Тобилинська Ганна. Зіновіївна. Галя, я така на галюга, ця і в карман позбіра, ну тут можна. Потом вспомнила. Ото як красиво зроблено. Ото хата. Зруб. Дерево. І коло хати. Тітка Ганна, бачите, як красиве окно. Я все пам'ятаю. Я виросла там. Мама завжди ходила гуляти на посиденьки. Ходили. От уже ми зібралися додому йти до Мітька стоїть. Віталя сів. Мітя трохи сидів, да? Так що, красота, порядок, чистюсінько. Таке в нас кладбище. Людям дуже деяким нравиться, що рушнички, а деякі кажуть, нащо воно. Як? Ну, якщо його не буде, це буде сіро. Воно красиво. Що ти кажеш? Ну, да, я стану довкола батьків. Красиво. Я була у всіх, і у Тетянки, і у бабові, і у тітки, Ганьки, і у дядька Міші. Красота. Хай царствують. Да. Ми можемо до матері подійти. Це батько, а там Оля, дивиться, Мітіна сестричка, і там мати. Це батько Лукаш. Я пам'ятаю всіх їх. Да, на овруч. Це Тетянка. Це мати завжди моя, пам'ятаєш, казала дядину? Да. Дядину. Красиво. Мітіна мама. Собаки, щоб не... Яєчка лежать, пасочки, все. Все, з Богом, Мітька. Так що передаємо привіт вам всім. Да? Да, всім привіт, здоров'я. Всім здоров'я, щоб були здоровенькі і зустрічалися, все. Да. Уже помолилися, будемо їхати додому. Що, вставайтеся. Царство Небесне. Вічний спокій вам, наші ріднесенькі. Дожидайте нас тільки довго-довго. Що? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Це ми на кладовищі, ми стрілися. От. Кого я не бачу? А я вас не бачу, вже можу 20 років. Правда? Так, ви ж мене теж не бачите. Ні, Свет. Це мої однокласниці, сестра. Це ви старші чи менші? У вас, ну, хто старший? Мені 63 роки. Ви ще мене молода, така класна. Ніна, це мої Тані, однокласниці, сестричка. Ми з єю Станькою сиділи до 8 класу на одній парті у заді. Це задня наша парта. Вони стоять. А хто Таня? Таня ваша. Це з вашої Тані я сиділа. І з 1 до 8 класу. Це ж ми сиділи. А це ми одостріліся і одомо. Хто познає нас, щоб ви знали, що це... Марусі заручайки, дочечка. Це дуже добра ця тітка. Це не тітка, я не знаю, на вас мушу казати ви. Звісно, ти. Ти? Звісно, ти. Казати не на ти. А, звісно. Боже, спасибо тобі, Ніна. А ти ще знаєш що? Ти Світі свої привіт передаю. Я її пам'ятаю, так кажу, Наташі. Наташі і то я мало знаю. Так що, Наташа, ти добре будеш знати. Це Ніна. Так. Все, ми вас всіх любимо, всім привіт передаємо і нашим підписникам. Все, ми додому.